У Запоріжжі патрульні врятували від загибелі косулю. Дику тварину майже у самому центрі міста ледве не розірвала зграя собак. Як опинилася беззахисна істота в мегаполісі і хто тепер нею опікується, розкажуть наші кореспонденти. Ну, кусай тоді. Ну, а чого стісняться, якщо вкусно? Отак, отак. Отак, кусай. Вкусно? Волонтерка Олеся своєї радості не приховує. Перед приїздом журналістів поранена косуля сама піднялася на ноги. Тож є надія на одужання. Адже зі слів дівчини травми у тварини досить тяжкі. Один пластир – це 10 на 20 сантиметрів. Ну, тобто ранова поверхність у неї 10 сантиметрів, мабуть, 40. Поэтому пластырей нужно много. Мы заказали сейчас, вот на 2000 заказали их, потому что они находятся в Киеве. Мы не нашли у нас нигде больше. Джозеф, саме так назвала Олеся свого опікуванця, став жертвою нападу зграї собак. Вони кинулися просто рвати косуля у хащах на березі Дніпра. Це побачив рибалка і викликав поліцію. Власне, патрульні і відбили тварину від оскаженілих псів. Та потім розгубилися, що робити з косулею далі, радилися із зоозахисниками телефоном. Ми не стикалися. Це перший раз саме в Запоріжжі. Ми не стикалися з такими тваринами в центрі міста. І навиків надання допомоги тваринам нам теж не викладали. Тому це вже на рівні інстинктів або якихось знань, а також рекомендацій, які нам надавали саме дівчата. За день до нападу Джозефа бачили в одному з парків у самому центрі міста, каже Олеся. Волонтери хотіли самі відшукати тварину та відвести на хортицю, адже саме звідти молода косуля перебралася до міста. Утім, не встигли. Тварина сама перепливла Дніпро і опинилася у серці мегаполісу. Працівників заповідника це не дивує. Взагалі копитні дуже-дуже непогані пловці, тому для косулі мігрувати на значній відстані через річку, через якісь водні прегради – це абсолютно не проблема. Цей випадок такий цікавий в тому плані, що косуля себе вже достатньо вільно почувала в міському парку. Та мігрують у цій місцині не тільки косулі, а й зграї з дичавілих собак, які фактично тероризують тварин на хортиці, кажуть у заповіднику. Дедалі частіше тут знаходять розірваних тварин. І бродячі собаки, насправді, вони згуртовані і надзвичайно розумні. І поводять себе інколи, ну, вчені кажуть, що навіть більш агресивно і більш розумно, ніж це роблять вовки. Коли Джозеф одужає, волонтери відвезуть його на хортицю у плавні. А тим часом зоозахисники та науковці заповідника вже подумають над тим, щоб створити тут відповідний реабілітаційний центр саме для диких тварин. Адже, як виявилось, потреба у цьому є, а відповідних фахівців немає. Сергій Бордюжа, Ігор Воробєй, новини телеканал Інтер, Запоріжжя.